В ефірі програми «Віддзеркалення» я, Філіп Дикань, щиро рада вітати всіх вас. Саме зараз, в ці дні, у Харкові проходить театральний фестиваль, який називається «Курбас Куліш Шекспір». Він проходить, але ви, я сподіваюся, ще встигнете на нього потрапити, бо він захватить ще й трішечки наступного тижня. Ось про те, як поєдналися ці три великих, дійсно, імені, про що фестиваль, чому такий фестиваль і що пропонує цей фестиваль, ми поговоримо з його співорганізаторами. Це Світлана Олешко, яка представляє Харківський театр Арабеско. Саме Світлана є засновницею цього театру. Вітаю, Світлана. І гостя з Великої Британії, з Лондона, Марія Монтег'ю. Вона очолює театр компанію Night Train Company, тобто нічний трамвай. Вітаю вас, Марія, в Харкові. Отже, Світлано, це перший, здається, такий театральний фестиваль, якщо не помиляюсь, який носить таке ім'я. Курбас Куліш, так? Так, таке ім'я носить перший. Я не сподіваюся, що вам у голову могли прийти будь-які ідеї, навіть найдивніше. Але чому все-таки Курбас Куліш? Ну, Курбас Куліш, в принципі, можна зрозуміти. Як Шекспір причепився до них? Це, насправді, довга історія, але вона не є аж така таємна. Український театр дуже мало і не так давно знайомий з Шекспіром. І першим режисером, який поставив Шекспіра українською мовою, був Лесь Курбас. Це абсолютно, так, просто. В 19-му році. Всього лише 100 років, як український театр знайомий з Шекспіром. І не тому, що ми не хотіли ставити, нам просто не дозволяли це робити в імперіях. Тому це важливо. І в 19-му році Курбас ставив «Ромео і Джульєтту». Війна. Київ переходить з рук в руки багато разів. Російські війська, коли зайшли в Київ, знищили декорації і костюми. І Курбас не повертався більше до «Ромео і Джульєтти», а зайнявся «Макбетом». Це більш, може, не те, щоб доречний, більш зрозумілий в тих умовах, вистава. Але, знаєте, я перепрошую, я вас перебиваю, просто я думав про те, коли ви сказали про Ромео і Джульєту, що, незважаючи на те, що у Шекспіра майже немає некровавих драм, так, і взагалі п'єс, але можна зрозуміти, чому в такий важкий час, в такий кривавий час людина, Курбас, ставить саме Ромео і Джульєту. Вистава про любов. Ну, Макбет, це зрозуміло. Коли його питали, чому, власне, в такий час, так, і це, він казав, що для нього це політичний жест. Тому що якщо український театр ставить українською мовою Шекспіра, то український театр належить до світового театру і долає свою провінційність. Також, да, дійсно. Ось це співвідношення, намагання дійсно бути в Європі, з Європою. Зрозуміло. І насправді цей тандем Курбас-Куліш, так, він дуже важливий і для Куліша також. Він зростав з Лесем Курбасом як драматург, так, і кожна наступна п'єса, власне, через співпрацю в театрі ставала кращою. І остання, найтрагічніша п'єса, так, і, можливо, найкраща українська на сьогоднішній день, Макленна Граса, після якої театр знищили, і знищили авторів, та, фізично. Вона, насправді, дуже шекспірівська, і всі дослідники про це говорять. І в Харківському літературному музеї у нас є такий один аркуш з автографом Куліша, де він перекладає Макбета. Тому для нас це дуже такий стрункий і гарний концепт фестивалю. Дуже символічний, до речі. Все не випадково, у нас немає нічого випадкового в програмі, все продумано, все якби вибудовано для того, щоб теж боротися з провінційністю українського театру. І я дуже рада, що британці привезли саме Куліша, а не Шекспіра. Ну, якщо б Шекспіра, то було б не дивно зовсім, дійсно. А коли ставлять все ж таки п'єси наших авторів, наших режисерів, це, ну, приємніше вдвійні, не знаю, втричі і таке інше. А хто з вас кого знайшов, скажіть, будь ласка? Ви, Світлану, чи Світлана вас? Ну, це Світлана мене знайшла. Насправді, їх знайшла Оксана Забужко, яка є такою старшою сестрою театру Арабеско. Вона нас підтримувала з самих-самих перших спектаклів. І Оксана зауважила появу англомовного Куліша, що це дійсно величезна подія. Так? Перший раз переклали Маклену Грасію, не просто переклали, а поставили. І, як завжди, українська держава до цього не має жодного стосунку. І ну, тепер ми всі дружимо в Фейсбучику. І я просто зробила лайк і почала стежити за тим, що відбувається. І так ця дружба вилилася у приїзд до Харкова і у сценічне відтворення. Пані Марія, як ви, не можу просто не спитати, як ви дізналися про Україну, про її культуру і чому почали цікавитися, і навіть мову вивчили? Ну, ви будете бачити, що я не так добре розмовляю українською, але я вивчала російську мову в університеті, і я просто вирішила приїхати сюди, щоб вивчати російську мову. Я нічого не знала про Україну. Насправді це було дешевше. І віза не потрібна була. Але я дуже любила Київ. Я там зустріла дуже добрі друзі, поверталася. І потім я там була під час Євромайдан. І це для мене було дуже цікаво, це був шок, і це була мотивація більше поринутися в нашу культуру. Так, і я завжди дуже любила театр, я вирішила вивчати російську мову, тому що я хотіла Чехов і Станіславський читати російською. Я не чекала, що я переклала би українську п'єсу, але я дізналася про Леся Курбаса, тому що експерт і театральний режисер Вірляна Ткач багато про нього написала англійською. Це для мене було можливість про нього дізнатися. І потім я хотіла читати українські п'єси, читала п'єси Куліша і знайшла Маклену Грасію. І ви її переклали, так? Так. Ну і поставили, виходить. Але я мушу сказати, що я не одна переклала, тому що моя викладачка української мови мені дуже багато допомагала. Вона не хоче, щоб я це говорю, але я не змогла. Навіть в кінці п'єси є момент. Якщо ви підете на спектакль, є дуже важливий момент в кінці, де є пістолет. І я не знала, що означає собачка. І український словар дуже погано. І є собака, кунд в виставі, це дуже важливий персонаж насправді. Я думала, що щось відбувалося з собакою. Я думала, що собачка, що це? Тому що я потім зрозуміла, що означає trigger. Trigger, yes. Без Марти, можливо, кінець нашої постановки було б інакше. Слухайте, я тоді просто пропоную назвати ім'я цієї людини дивної, яка вчилась українською, яка не хоче б її згадувати, але все ж таки я думаю, що треба дійсно згадати. Як звуть її? Хто мені допомагала? Вона українка. Це Марта Янкала, вона викладає українську мову в Кембриджі, де я вивчала українську мову. Величезні вітання передайте, дійсно. Вона велика молодець. Ви гарно дійсно розмовляєте українською мовою. Я думаю, що я, наприклад, англійською гірше. Марта, там насправді є дуже добрі українські студії. І це також дуже важлива причина, чому я вирішила все це зробити. Тому що там Рорі Фіннен, і Марта мені дуже-дуже підтримали за цим. А скажіть, будь ласка, як давно в Великій Британії, принаймні хоча б в Лондоні, почали відкривати українську культуру? Є Вибачте. Це складний вопрос, тому що я не все знаю. Я чого, знаєте, я перепрошую, я трішки поясню, може буде легше. Справа в тому, що в радянські часи, та й навіть ще в недалекі ось до нас часи, все те, що раніше було Радянським Союзом, на Заході асоціюється з Росією, да? Ну, це... Неважливо, з якої ви республіки колишньої. Чесно говорячи, це ще так. Зараз люди знають про війну, можливо. Але все, які мене знають, вони знають про Україну. Це залежить. На жаль, дуже мало людей знають про українську культуру. Але українські студії є в Лондоні Український інститут, який робить багато заходів. Є багато ініціатив в Англії. І я думаю, що міняються. Наталія Ворожбіт, її п'єси були в Лондоні. Я думаю, що крок за кроком люди більш знають про Україну. І ми були дуже раді Макленну Грасію в Англії грати. І реакція людей була дуже позитивна. Публіка ходить, вона цікавиться цим, так? Я як розумію. Так, ну те, що я була дуже задоволена, тому що люди прийшли, щоб подивитися, і все було, і потім вони сказали, ну це українська п'єса, я ніколи не чула про українську п'єсу, так цікаво. Ну, добре, що вони Україну відкривають саме через п'єси і таке інше. Знаєте, я хочу вас запитати ще, Марія, ось про що. Це не зовсім в темі нашої програми, але все ж таки має відношення до цього. Ну, відомо, що по всьому світові, де викладають акторську майстерність, режисуру і таке інше, звісно, вчать і систему Станіславського, і систему Михайла Чехова. І викладають видатні, то й великі, дійсно, російські актори і таке інше. А я так розумію, що Україна, на жаль, поки що не представлена на цьому полі, так? Ну, не вчать, наприклад, систему Курбаса того ж, так? Так, зовсім нема. От шкода поки що, сподіваємося. Ну, я можу сказати, що Вірляна Ткач, ми дуже сподіваємося, що її виставка може бути в Лондоні. І... Це було б дуже добре, бо, наприклад, той же наш знаменитий легендарний Лесь Курбас, ну, нічим не поступається Майерхольду, знов-таки. Це різні люди, різні системи, десь вони схожі, але все ж таки, ну, чому б ні? Ну, на щастя, у нас є такі промоутери, знаєш, Курбаса і нашого авангарда, як Вірляна Ткач в Нью-Йорку, як Мирослав Шкандрій, який, до речі, народився в Англії, тепер живе і працює в Канаді. І в цьому році стипендію Фулбрайта отримала американська дослідниця Мегіл Фолверт. 26 числа, уже в червні, буде лекція її. Вона написала книжку про театр Курбаса і про богему нашу харківську тих часів. Ох, як класно. А лекція у Харкові чи у Києві? Лекція в Літмузеї. В Літмузеї. Вона буде. І запрошую її на ефір, бо вона теж володіє прекрасно українською мовою. Ой, з великим задоволенням. Слухайте, я якось не знаю, англійці з... Ні, британці посипались, скажімо так, в ефір, просто які знають українську мову, такого не було. Я зустрічав громадян, будемо так казати, Великої Британії, бо вони були із Шотландії, там із Англії, які володіли російською, це зрозуміло. Тут перший шотландець прекрасно говорить українською мовою, ви, Марія, говорите українською мовою. Ось ще, ну, це дуже добре, це класно. Давайте поговоримо саме про фестиваль, що пропонуєте, він вже йде 2 дні, здається, так? Сьогодні другий. Сьогодні другий. Що пропонуєте, що можна встигнути ще побачити, почути, послухати? Ну, вчора ми відкрили фестиваль. Це для нас дуже принципово, ніяких червоних доріжок, ніякого офіціозу. Що ми робили? Не дивно для Арабеску. Ми робили толоку, ми прибирали разом з волонтерами і Української академії лідерства. Ми пофарбували свій жахливий паркан, точніше, вони пофарбували на тему Курбаса, Куліша і Шекспіра. І в нас були читання, ну, вже традиційні в Арабесках, де всі харківські театри можуть взяти участь, прийти і читати, ну, вчора це був Курбас, Куліш і Шекспір, такий репертуар. Сьогодні і завтра в Арабесках Макленна Грасія від Nightring Company. Завтра, післязавтра, так? Це 16 число, дві локації: театр на Жуках з Ромео і Джульєтта, і після них театри Пушкіна, Луганський театр, який зараз в Сєвєродонецьку працює, вони привозять свою Макленну Грасу. Ми дуже тішимося, можна порівняти, і вони дуже хвилюються, вони страшно хочуть зустрітись. Сьогодні мені дзвонили з Сєвєродонецька і питали: Світлана, ми так хвилюємось, ми потрапимо завтра на британську виставу, нас туди пустять. І 17 числа теж два спектаклі вже в Арабесках. Наш спектакль «Ромео – Джульєтта – класична комедія». Після нас грає «Кімната Т». Це такий молодий колектив зовсім. Вони грають… Місцевий наш харківський. Харківський, це випускники театралки нашої. Це їхня рефлексія на п'єсу Куліша «Як загинув Гуска». Отак називається спектакль. І завершується 18 числа програма спектаклем творчого об'єднання «Інакше». В них ціла п'єса, її написав Павло Кравців за мотивами творчості і життя Миколи Куліша. Цікавий репертуар, цікава пропозиція. Хотілося б встигнути дійсно. Я, з вашого дозволу, запрошую. Якщо є місця, можна потрапити, до речі? Здається, є. Ще зовсім трошки. Треба акредитуватись. Це все є на сторінці фестивалю в Фейсбук. Так і називається? Так і називається. Курбас Куліш Шекспір. Так що встигайте, якщо є бажання, а я дуже пропоную, дуже рекомендую дійсно прийти, послухати, подивитись, бо такі речі, в принципі, ну, арабесок можна застати у Харкові, але все те, що вони пропонують ще й поза своєю творчістю, ну, це дійсно подія у нашому місті. Знаєте, ще про що хочу поговорити? Марія, хочу вас питати, як, ну, ви сказали, що за допомогою вашої вчительки ви перекладали, але все ж таки є якісь моменти, які не зрозуміли не носіям цієї культури. Ну, це все одно, якщо ми перекладали, хтось з нас перекладав би Шекспіра. Це, ну, Шекспіра взагалі перекладати ого-го, да? Я перепрошую, що взяв таку сміливість на себе. Ну, неважливо кого, будь-кого з британських, французьких, там, іноземних авторів. Це нам треба розуміти якісь речі такі? Насправді все, я думаю, що для всіх це дуже необично, як сказати українською. Незвичайно. Реакція насправді була дуже позитивна у всіх. Звичайно, мої викладачі дуже допомагали, але актори мої і, ну, зрителі, все. Я думаю, що це щось дуже універсальне. Насправді, знаєш, Макленна Граса – це ж в лапках польська п'єса Миколи Куліша. Він таку запустив легенду, що він прочитав польську газету, з якої він взяв цей сюжет, нібито з життя, що маклер розорений, і він хоче отримати страховку за своє життя і наймає кіллера, що він прочитав це в газеті, і з цього з'явилась п'єса. І в нього дія відбувається в Польщі, в якомусь великому місті, звати всіх персонажів, ну, польськими іменами, і достатньо так польські, нібито тогочасні реалії, там Пілсудський звучить і так далі, і так далі. Куліш не був ні разу в Польщі і не знав польської мови, насправді. Цікаво, цього не знав, до речі. А просто, знаєш, є зрозуміло, коли автор, як ти сказала, пише щось універсальне. А це ж, в принципі, і сюжет звичайний, універсальний, але, може я помиляюсь, але все одно не може автор обійтись без якихось своїх таких дрібниць, властивих саме цієї культури, яку він представляє. Мова може і таке інше. Ну, от знаєш, дійсно, можливо, це якась така, ну, дійсно, це остання п'єса, і, може, митець щось відчував, чому всі говорять, що вона шекспірівська, вона, власне, такому канону шекспірівському відповідає, і вона, Шевельов про це писав, що хибно розглядати Куліша тільки в національному вимірі, і якби він був такий от національний, його б не ставили, скажімо, росіяни. А його ставили і патетичну сонату, і, до речі, Макленну Грасу Лесь Танюк відновив через російський переклад. Втрачений оригінал український. Втрачений. Всі архіви зникли після арештів. Тому, насправді, текст... Ох-ох-ох, так це зовсім така грань цікава. Може, в принципі, той текст українського, я маю на увазі, який був перекладений з російською, він трішечки не такий, як писав. Трішечки не такий. І все, що нам залишається, таке, знаєш, видобувати там спогад Шевельова, то, що він бачив, то, що... Може, якось ще інтуїтивно йти за цим. Там дружина Куліша пам'ятає і бачила. І ми так такі маємо клаптики, з яких ми можемо щось собі уявляти. Якась така, знаєте, мені нагадує роботу археологів, які викопують щось, оці клаптики, так, як ти кажеш, намагаються, щоб вони співпали. Ну, мозаїка, дійсно мозаїка. Слухайте, мене просто, ну, коли я почув, британці ставлять українську п'єсу, ага, думаю, це вже цікаво, це вже зовсім інший досвід, на який треба подивитися. А тут виходить ще й така детективна історія. Так, абсолютно. Ну, і бачиш, це якось дуже дивно, бо вже фактично репресії розпочались, вже застрелився Микола Хвильовий, вже застрелився Скрипник. І чомусь їм дають шанс зробити останній спектакль. Вони вже насправді, скоріш за все, все прекрасно розуміли. Як, чому? Тобто, ну, можна ж було там прогнутись, можна було щось поставити «Ура, Сталін» і так далі. Ні, Куліш робить п'єсу, вони працюють, вони ставлять Маклену Грасу. І це є прекрасні спогади Йосипа Гірняка про те, як відбувалась прем'єра. Скільки нагнали інквізиторів, перевіряли кишені, торбинків жінок. Під час спектаклю підбіг до співробітниці, яка керувала світлом. Перервав виставу, підбіг, теж хотів перевірити турбінку, чи там немає пістолету. Може, навіть в тому моменті, де пістолет стріляє на сцені. І фактично це був кінець. Це був кінець. Причому навіть дуже різняться інформація, скільки разів вони зіграли. Хтось пише, що 12 разів встигли зіграти, Шевельов пише, що дослівно 2-3 рази і все. І після цього, 5 жовтня 1933 року, відбулося таке судилище над Курбасом, де його зняли з посади. І там дуже класні, теж є стенограми, ну ти таке любиш, стенограми цього засідання. І там така одна діячка, але, ну, комуністична, але вона мала хорошу освіту, вона вчилась під Петербурзі і у Франції, в Сорбоні. І вона так дуже щиро виступає. Вона говорить, ну, звичайно, це прекрасний театр, прекрасні актори з високою культурою, але ж такі театри є і в Парижі, і в Лондоні, і в Берліні. А нам такий театр не потрібний. Ух, як влучно, до речі, окрім останніх, звичайно, слів. Нам такий театр і потрібен, звичайно, але свій. Цікаво як. Марія, скажіть, будь ласка, я не знаю, чесно кажучи, як правильно сформулювати питання. Чому? Тому що, звичайно, і я це абсолютно прекрасно розумію, режисери дуже не люблять, ну, в принципі, митці не люблять із відомих причин, коли в них питають, що ви свого принесли і як ви ставили. Тому що це інколи може бути, ну, щось на такому натхненні. Так от, ви це, запитаю так, ви цю виставу поставили як класичну, скажімо, чи вона у вас осучаснена? Я... ну, сучасний... Современний російський, контемпорарі. Так, ну, у нас є ляльковий театр у виставі, і у нас є музика, яку зробив наш композитор, і фізичний театр, і це робота наш... movement director, я не знаю, як сказати. Хореограф. Хореограф Лана Біба, яка не в Харкові, а вона буде в Києві. То є інші елементи, ми трошки... Це не класично, я не сказала б, що це класично. Ну, тут мало того, що він сучасний, він ще суміш жанрів, можна сказати. Так, але, знаєш, я думаю, що Куліш же писав для Курбаса цю п'єсу, і для конкретних абсолютно акторів. Хоча тут теж є нюанс. Курбас ніколи не давав ролі акторам за фізичною подібністю чи за фактурою. Наприклад, Макленна, вона ж віку Джульєтти, такі одразу. Там теж ніколи точно не вказуються всі, якби, десь приблизно 13-14, десь там. Про що всі давно забули, до речі. Я не знаю, чи пам'ятали на початку ХХ століття, але у нас точно багато коли дізнаються, що Джульєтті 13, у всіх такий вигук: «О, 13, ти давай». Тому ми в своєму спектаклі це. У Курбаса Макленну грала Наталя Ужвій, які на той момент було 36, а вона ще мала, скажімо... Стать, що називається, так? Стать дуже гарну, таку жіночу. Ну і решта акторів, вони, якби не... Тобто немає там документалістики чи цих, як це, амплуа. Так, герой любовник чи там ще хтось. Так, нічого подібного. Відповідно, мені якось не могла би собі уявити, що значить класично поставити Куліша. Точно. Це, як класично поставити Беккет. Може, років за 50 будуть казати: «Ну ти ж не класично ставиш Беккета». Вони звикли так колись, а що ти тут мудриш таке? Цікаво. Чи навпаки, якщо театр абсурду чи якийсь експериментальний ставити в рамках класичного, то це може і бути. Ну, не знаю, це я, звичайно, вже накручую. Ну що ж, дуже дякую вам за участь у програмі. Я знов-таки ще раз запрошую до Театру Арабески і не тільки. Слідкуйте за сторінкою у Фейсбуці театрального фестивалю, який зараз проходить у Харкові і називається «Курбас Куліш Шекспір». Є ще можливість туди потрапити, треба тільки зареєструватися. Ну і я вдячний за розмову з співорганізаторами цього фестивалю. Фестивалю Світланою Олешкою, яка представляє театр Арабески Харківський, і Марію Монтег'ю з лондонської Night Train Company. Бережіть себе і щасти, я з вами прощаюся.